Все, вже можна казати? Так, я вас питаю. Хто тут сьогодні є присутній? Валера! Хто тут сьогодні присутній? Валера! Три, чотири. З Новим роком! І? З Новим роком 2014! Коли ми ще були молоді. Нам не можна. О, подожди, а от тут так. Розкидав, що кому дуже. Так, розкидав, це тому. Видите, сегодня не обязательно, мы сегодня елочку приняли здесь. Не Олена, не Альона, я Лена. Хорошо? Хорошо, Олена. Конечно. Так, я родом з Вінниці, зараз живу в Ірпені, це Київська область. Навчаюсь в інституті фізкультури, на тренера, займаюсь служінням з підлітками, з молоддю. По інтернатам їздив, ну, слава Богу, люблю дуже служити, люблю людей. По селам їжджу, місіонерським служінням займаюсь. Ну, рада, що я сьогодні так попала сюди. Я не думала, що сюди попаду, але, слава Богу, я сюди попала. Звати мене Лена. Не знаю. Попала. З чого почати і закінчити? Спасибо, Альона. Тут наша молодь. Об'ясняє, не об'ясняє. Так, Лена, то, що ти попала, так. Я Таня Чернігова, я працюю в Місіонерській місії в Чернігові, Милосердя Верховного Відродження і Хорівська акція. Звати мене Толік, з міста Кам'янець-Підільського. Довгий час живу в Хмельницькому, зараз знаходжуся в реабілітаційному центрі. Була проблема, не міг, думав самотужки можу рішити, не рішив. Хотів повішатися, але Бог по милості своїй врятував мене і знаходжуся в реабілітації. Я теж Толя. Ну, я з Вінниці. Толя. Не вчувся, працював і так далі. Це Ваня. Я з Заставнівського району, села Самушин. Член церкви села Вікно. Що ж сказати? Щось таке я чула, тобі недавно. Тут зараз приїхав Дена Кашуріна, збирав людей, бачите, не приїхав. І Петя. Я аж 54 роки. Я маю трьох хлопців таких великих, 35, 32 і 31 рік. Чого вони не тут? Чого вони не тут? Бачите, вони у другому місці. Маю дружину, гарну таку, як... Дякую за актуальні речі. Так, бо ви всі молоді, знаєте, то вам прийдеться рано чи пізно ці питання вирішувати перед Богом. Ви звати Таня, три букви, не що ти знаєшся. Не Таня, а Таня. Я живу тут поруч. Ваша сестра троюрідна, Горощика. І взагалі в нас дуже велика родина. І взагалі я живу в Одесі. Поруч. Я 8 років вже проживаю в Одесі, але останнім часом я то в Чернівцях, то в Одесі. Але живу рядом. Ну, поки що навчання, тому так. А виростали ми з Пашою, всі тут, ну, всі ми брати і сестри, і ми тут росли разом. І Славік Негерняк, якого ви знаєте, це також мій брат, і Паша мій брат. І я розказую, що ми тут всі разом жили і проводили колись дуже цікаво. Я ж кажу, що Пашова хата давно знає, така штука. Давно, слава Богу.
Паша, скажи про себе декілька слів. А дуже дякую, що якраз поповнив Нецичана. Я скажу так. Був не властиво тим, що я цього року я відзначаю другу молодість. Так. У 18 років стають дорослими, так? Ну так, офіційно, так. І цього року я вже двічі став молодий. Мені сповнилося 36, так? І дав Бог бачити. Паспорт є? Так, так. Коли ще от ви проходили, я не знаю, чи ви проходили біля старого дому молити, так? Був час, коли ще зовсім молоді не було. Ми робили такі, скажімо, перші такі, от слайд можу розказати, скажімо. Ми робили такі перші спроби якихось таких молодіжних спілкувань, да? Це було дуже примітивно, скажімо, да? Це ще дуже давно було, але це було на моїй пам'яті. І потім пам'ятаю час такий, коли було дві групи, старші і молодші. І рішали, чи Яну, Гуцулку і Таню на гарнячку пускати у старшу групу, чи не. Може, там же є старші, знаєш. Як це вони такі молоді, можуть? А вони вже давно вже замужем. Але нам, ветеранам молоді, от мені, Тая, скажімо, да? Моя стрічка, скажімо, да? Тая трохи менше від тебе, да? Так, так, Тая менше. То чи я так не буду? Але комусь, я хочу сказати, що комусь було слабіння, все-таки, щоб на очах це все перейшло, знаєте, так. Ну, звісно, коли бачиш, от людей вже, що в них щось, скажімо, вже таке одруження сталося, так. Ти радієш, звичайно. Але ну комусь все-таки стає така доля, скажімо, щоб це побачити від самого нуля, скажімо, до Бог знає до скільки, скажімо, да? Тому я вдячний, що Богу, що на мій вік так це перепало. І те, що ви у мене, це для мене таке благословення, підбадьорення. Так. І що цікаво, що не кожен раз я навіть запрошував. Але воно добре, тому що вже звикли, скажімо, так що такі діла. Так тримати. Кожен раз я думаю, ми щось будемо покращити, може там, щоб місце було більше, там чи що, знаєш, так. Мені пропонують ще якийсь комплекс там достроїти на задньому році. А таке. Ну нічого, багато не буду, але слава Богу. Вдячний Богу, що саме цей час отут. Давай. Я, да? Да. Меня зовут Алена. Я очень не люблю, когда меня называют Леной, так что не буду я. Я из Харькова. Ты не вода, она не ты. Да. Я из Харькова, я тут первый раз в Черниговской области. Мне очень нравится. Вот. Что еще? Выкладываю английскую. Вот. Намагаюсь тут украинскую тоже практиковать. А, де ви викладаєш? Зараз просто індивідуальне заняття. Круто. Добре. Все? Назад йдемо. Я з добрим зміцем. Навчаюся в Хмельницьку. Виліз з цей дорогу. Тут. Все, будь. Далі. Деску назвати. Назвати Олег. Є місто. Местный авторитет. Местный Олег. Так, я Вова, я трошки заболів, у мене голос підпорчений, можна сказати. Я не Альона. Це вже Толік твій казав. А, кстати, Толя брат мій. Що, я вчуся у Стовчана, студент. І живу в Недбойцях. Стовчани це Борса. Обласний центр. Вищий університет. Я Оля, живу в Шарівцях. Мене, а ну кліп. Навчаюсь в 9-му класі. Мене звати Каріна, я живу в цьому селі. Навчаюся ще у школі, в 9-му класі, також ще в музичній школі. Серйозно? От звідки ти граєш? Я, да. І тепер довгожданий Валера. Зати Валера. Давай далі. Я в молоді недавно сінався десь полтора роки. Ну, дуже подобається мені молодь. Що робиться? Довго не брали просто молодь. Міста були забиті, тут прийшлось мене взяти. Ну, радий, що сьогодні тут, і радий бачити вас. Ну, і лиця.
Це Настя. Це та... Давай, я розкажу. Ти чув, що дядя Петя казав на лекцію дивитися? Поняв, що я вже Настя. Да, я живу на Ладищі. Я закінчила учебу. Я дуже-дуже довольна, що ми всі зібралися, що ми змогли познайомитися. Багато людей були мені дуже приємно впечатлили, що я надовго їх запам'ятаю. Слава Богу, що я зустріла Новий рік. Далі. Далі. Да, ну... Моя одногрупниця. Надя. Вмираєш останній. Дякую за комплімент. Вмираєш останній. Не затинальний. Це з цього вікно. Останній спочатку. Мене звати Наташа. Я з міста Чернівці. Хожу на Ковальську. Хто знає, хто був. Може, ці церкви. Також багато молоді. Що ще розказати про себе? Працюю. Я рада, що я змогла тут побувати. Оскільки в мене були зовсім інші плани. Я мала зустрічати Новий рік в Києві. Планувала піти на Майдан, а потім також з молоддю київською зустрічати Новий рік. Але я рада, що буквально в останній момент все помінялося. Я приїхала сюди. Я дуже щаслива бути тут, радісна. Я думаю, що це не останній раз, коли я тут перебуваю. Но... Сподіваюся, що тут буде. Я надіюсь, ти не жалієш, що ти я не сюди попала не в Київ. В Києві ОМОН. Цуберку. Добре, добре. Привіт. Тихо. Я тут. Мене звати Іван. Я тут вперше, мені 17 років. Я навчаюся медичному навчальниці. Мене звати Свєта. Я приїхала сюди з братом своїм Ваням і подруга Іванка. Я є членом церкви села Вікно, але я з села Самуша, Заславський район. Тут перше. Когось знаю, когось не знаю. Когось запам'ятаю. Так, когось запам'ятаю. Тяжко запам'ятати. Мене звуть Серега. Чего себе сказать? Ну, сейчас это прошло реабилитацию в центре, и сейчас Господь мне дал работу, крышу над головой, то есть все, что мне необходимо, и дал мне, и я как бы доволен тем, что... что он благословляет каждый день. И скажу так, что о себе там, что некоторое время я жил в России, сам вообще я родом с Ленинской области, Белогорского района. А так жил и одно время я жил в России. Потом и по Украине в некоторых городах жил, вот, то есть как бы в Кривом Роге, ну где только не жил, но это не важно. Самое главное, что хочу сказать, что когда вот я попал в Карнец-Подольский, именно там мне первый раз сказали о Боге, вот, и с того момента я услышал там же, о реабилитационном центре. Это был верующий человек, и с того времени вот я попал в центр. Прошло уже полгода, это уже два месяца, как я уже вышел с реабилитационного центра. И слава Богу, я познал его, какой это наш любящий отец, какой он наш Бог, и он есть. И мне хочется за него говорить не просто так, а именно как он действует в моей жизни. Я вижу, как он действует в жизни других людей. И самое большое, что мое такое желание, чтобы он никогда до конца моих дней жизни, то есть здесь, на земле, не покидал и не оставлял это, ну, как бы,
вот такое мое желание. И очень рад, и очень рад за людей, которые, ну, вот молодежь, хотя я себя тоже считаю молодежью, когда они именно идут за Богом, когда тянутся, и это придает силы, я думаю, для каждого человека, потому что если бы не было молодежи, не было, то есть не было тех людей, которые идут за Богом, то было бы совершенно по-другому. Поэтому еще скажу так, перед этим, когда вчера, то есть я еще не знал, куда я поеду, и то есть у меня выбор был или ехать в Киев, или же ехать домой к родственникам, или же тоже поляну, и ну, еще некоторые места, в которые можно было поехать. Ну, то есть и такое, как бы, я не знал, куда я поеду, но все-таки, когда ложился спать, попросил у Господа, говорю: Господь, реши эту проблему, и все, хочу, чтобы было по Твоей воле. Куда. И благодаря Господу я сейчас с вами, и я доволен, то, что смогу быть в таком общении. Слава. Меня зовут Артур, мне 15 лет. Мне 15 лет. Я учился в 9 классе, я учился в все. Я колес тоже был такие. Просто да. Не брат, да? Да. Я Руслан. Мене вже замітили. Недавно, літом, взагалі. Женився на Насті. Це. Вижу, не пам'ятаю нічого. Так вийшло. Ну, слава Богу, я дуже задоволений. Бог дав таку радість. І зараз, ну, не будемо про це говорити. Просто ще працюю вчителем в школі. А як ще? Все ж таки викладаю багато чого. Трудове навчання, інформатику, фізкультуру. І це в одній школі, в другій школі там інженером працюю. Ну, фактично, робота є, слава Богу. Да. Щоб були гроші, знаєте. Ну, але велике, скажем, приобретение, будьте задоволені тим, що у нас є. Ну, я надіюсь, що може бути трохи щось краще. А так, поки що задоволений своєю сім'єю. Поки що. Задоволений, да. Ні, я думаю, що нічого не змінюється. Задоволений то, що я у церкві, і то, що я з молоді. Оце поки що. Мене звати Настя, мені 21 рік, тобто 22. Я працюю в будівельному магазині. Ким? Ким? Це багато. Це довгий. Будмайстер. Будемо казати бухгалтер в лавкафі. Касі і так далі. Все? Це так, важливо запам'ятати місце і важливо запам'ятати кожну людину, як звати. Ну це важко. Дуже. Хто тут сьогодні є присутній? Валера! Хто тут сьогодні присутній? Валера! З Новим роком! З Новим роком 2014! Коли ми ще були молоді?